Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Ірина Марченко, а передусім про таке. Ментальне здоров'я. Литовці презентували проєкт, спрямований на психологічну реабілітацію українців. Відкритий діалог. Традиційно навесні у Черкаському технологічному університеті проводять дні відкритих дверей. Чемпіонат сильних. У Черкасах спортсмени виборювали право представляти область на чемпіонаті України зі змішаних єдиноборств. Служба безпеки заблокувала нову схему ухилення від мобілізації та нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку з Черкаської області. Оборудку організував очільник місцевого благодійного фонду, який обіцяв переправити потенційних призовників до Євросоюзу під виглядом волонтерів. Вартість перепустки через кордон становила $3000. У ході спецоперації фігуранта затримано під час одержання чергової частини неправомірної вигоди. Наразі на підставі зібраних доказів йому повідомлено про підозру за 2 статтями Кримінального кодексу України. За статтею 332 та статтею 368 прим. 3 Кримінального кодексу України. Затриманому обрано запобіжний захід, тримання під вартою з правом внесення застави. Тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до діяльності злочинної схеми. Спецоперацію проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуальне керівництво обласної прокуратури. Кубок світу зі спортивної гімнастики триває в хорватському Осієку. У перший день фіналів черкаський атлет Ілля Ковтун виборов золото та срібло і став найкращим у вільних вправах. Про це інформують у відділенні НОК України у Черкаській області. А ще виборов срібну нагороду у вправах на паралельних брусах. Тренує спортсмена Ірина Горбачева. Поліція затримала 2 молодиків, що до смерті забили неповнолітнього у Черкаському районі. Перед тим до правоохоронців звернулася жінка, яка повідомила про зникнення 17-річного сина. Він не відповідав на її телефонні дзвінки та протягом доби не з'являвся вдома. Оперативники карного розшуку Корсунь-Шевченківського відділення поліції та поліцейський офіцер громади встановили, що зниклий був по-звірячому вбитий. А до скоєння злочину причетні місцеві 18- та 20-річні парубки. Під час розпивання спиртних напоїв вони завдали тілесних ушкоджень неповнолітньому, після чого вивели його в поле, де спричинили тілесні ушкодження, які були несумісні з життям. Після чого закопали тіло та пішли за своїм місцем мешкання. Тіло підлітка зловмисники засипали землею та попри вжиті ними заходи щодо приховування слідів злочину, правоохоронці встановили їхню причетність. На сьогоднішній день вони затримані в порядку статті 208 КПК України. Вони підозрюються у скоєнні злочину, передбаченого статтею 115 Кримінального кодексу України, умисне вбивство, скоєне за попередньою змовою групою осіб. За зазначений злочин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі. За клопотанням слідчого управління ГУНП в Черкаській області та прокурора, суд обрав 2 підозрюваним запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. Тримання під вартою на 60 діб без права внесення застави. Такий запобіжний захід обрав суд підозрюваному у вбивстві киянина. Як повідомила поліція Черкаської області, що 3 квітня на автодорозі Київ-Одеса в Уманському районі правоохоронці виявили транспортний засіб, який перебував у розшуку. Поряд був чоловік, який під час спілкування з поліцейськими втік. В автомобілі Міцубіші вони виявили тіло 45-річного власника з явними ознаками насильницької смерті. Негайно була створена слідчо-оперативна група, до складу якої увійшли найбільш досвідчені співробітники. Оперативно встановлено особу, яка вчинила вищевказане кримінальне правопорушення. Слідчим підрозділом подане клопотання, обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Зловмисника, причетного до вбивства, затримали. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі.
Понад 5 тисяч осіб захворіли на грип та ГРВІ у регіоні упродовж тижня. З них 2677 діти до 17 років. Про таке повідомляє Черкаський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Питома вага дітей серед загальної кількості пацієнтів із ГРВІ становить 49,2%. Показник захворюваності на 9,5% менше, ніж тиждень тому. Найвищі показники зафіксовані в Черкаському та Золотоніському районах. На коронавірусну хворобу захворіло 37 осіб, із них одна дитина. Кількість ушпиталених через гострі респіраторні інфекції, включаючи COVID-19, зменшилась на 9,5% порівняно з попереднім тижнем і становить 377 осіб. З них 228 – діти до 17 років. Летальних випадків від грипу та коронавірусної хвороби не зареєстровано. Литовський проєкт психологічної реабілітації українців презентували в Черкасах. Центри допомоги спрямовані на підтримку тих, хто постраждав від війни. Чому іноземцям не байдужа доля нашого народу та хто може взяти участь в ініціативі, розповімо зараз. Психічне здоров'я не лише про внутрішній стан, а й про фізичне об'єднання учасників громади і уміння працювати разом. Така думка Вірени Блажевича, засновниці литовської громадської ініціативи «Інкубатор соціальних змін Домус Соліс». У рамках литовського проєкту «Резілієнтіка» готуватимуть спеціалістів, які зможуть виконувати кілька ролей залежно від потреб. Которые могут быть волонтеры, психологи, психотерапевты, люди, которые дальше будут обучать других и одновременно будут работать с разными и НГО, и с общинами. Они будут как наша первая армия, которая дальше будут распространять знания и одновременно помогать пострадавшим. На першому етапі проєкту планують навчити щонайменше 60 охочих, які зможуть надати допомогу 6 тисячам українців. Для Дому Соліс це не перша програма, спрямована на українців. Когда началось вторжение, мы начали серьезно работать с людьми, которые приехали из Украины, открывать для них общины, создавать лагеря, организовать разную помощь. А этот проект уже внутри Украины, для самой Украины. Він перший для нашої організації. На запитання, чому литовці виявили таке бажання, Ірена відповідає. Чому Литва? Чому Литва? Тому що ми ще пам'ятаємо. Ми ще пам'ятаємо, дуже ясно пам'ятаємо, кожен пам'ятаємо. І це одна із форм, як ми боремося вместе. Реалізувати проєкт допомагає заклад неформальної освіти для дорослих, створений за скандинавською моделлю – Народна вища школа «Вовчок». Її засновник Сергій Чумаченко знайомий з литовською фахівчиною давно, починаючи зі спільної участі в програмі перепідготовки вчителів зі Сходу України. Там стало зрозуміло, що її підход до розуміння взагалі людського простору, він дуже резонує, і що вона, по суті, володіє найбільш сучасним розумінням всій сфері, в соціальній роботі. Соціальна мається на увазі не соціальна допомога, а робота з суспільством. Вона дуже відомий в Європі фахівець, який багато років працював в Литві саме по розбудові громад. Навіть великим міжнародним організаціям не вистачає ресурсів, аби залучати громади до цього виду реабілітації, адже культура отримання психологічної допомоги в Україні поки не широко поширена. І, звісно, що люди не дзвонять, тобто, телефон є, але по різних причинах вони цим не користуються. І вихід один – треба в громадах створювати осередки, які зможуть людям в громаді і самій громаді дати можливість якось пройти через ті виклики, які у нас будуть тільки зростати. Це настільки крута задача, що просто ми не могли до цього не доєднатися, оскільки це перша Народна вища школа, на нашій площадці можна робити будь-що, що не потребує ліцензування. Основним критерієм для відбору кандидатів буде бажання безкорисно допомагати і змінити життя громади на краще. Ірина Марченко, Владислав Бедренець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана». Традиційно навесні у Черкаському державному технологічному університеті проводять дні відкритих дверей. Усе для того, щоб майбутні абітурієнти мали змогу ознайомитися з інформацією щодо спеціальностей у цьому закладі та зробили свій вибір. Детальніше розкаже Анна Могильна.
На дні відкритих дверей, який університет цього року проводить уже вдруге, вступники мали змогу на власні очі побачити умови, в яких можуть опанувати вищу освіту у єдиному технологічному закладі регіону. Ця подія зроблена з метою обізнаності для молоді, щоб молодь знала, куди саме найкраще вступити в нашому регіоні. Іван навчається на спеціальності будівництво та цивільна інженерія. Сьогодні він представляє локацію, де розповідає про свій факультет. Каже, закликає абітурієнтів поступати до них. Наша спеціальність унікальна тим, що зараз такий час, що будівельники будуть дуже актуальною професією, і ми зможемо разом всі відбудувати нашу країну. Завідувач кафедри проєктування харчових виробництв та верстатів нового покоління Василь Осипенко каже, хочеться, щоб на спеціальності галузеве машинобудування навчалося більше студентів. Ми набираємо студентів, да, вони є, безумовно, вони є, але мені б хотілося, щоб їх було, ну, хоча б на порядок більше, чесно кажучи, тому що в цьому випадку можна зробити, ну, гарний фаховий відбір. Тобто відбирати тих, хто найбільше придатен, хто зрозуміє, що ця спеціальність – це його справа життя, це його успіх, це його кар'єра. Студентка першого курсу галузевого машинобудування Єлизавета розповідає, що постійно відвідують різні підприємства. Це дає змогу краще розумітися у своїй професії. Мені було дуже цікаво побачити, як відбувається процес на підприємстві. І те, що я дізналась, що тут багато ми можемо наглядно побачити, як працює підприємство. Ми відвідували вже на першому курсі Араміс. Ну, тому в мене була така зацікавленість сюди поступити. Ірина Бондаренко прийшла, щоб познайомитися із майбутньою професією – графічний дизайн, бо з її слів з дитинства мріє пов'язати своє життя з творчістю. Графічний дизайн. Я давно хотіла сюди поступити на цю спеціальність, приїхала подивитися на університет. Протягом дня відкритих дверей охочі могли ознайомитися із формами освітнього процесу, молодіжними проєктами та дозвіллями студентів, відвідати деканати, кафедри, навчання аудиторії та лабораторії університету, а отже, скласти уявлення про перспективи свого професійного розвитку. Цей захід є унікальний в тому, що абітурієнт може підійти в університет, познайомитись з матеріально-технічною базою, поспілкуватися з викладачами, сходити на кафедру, в аудиторії. Справа в тому, що йому тут буде знаходитися 5,5 років, і йому потрібно побачити атмосферу нашого університету. Анна Могильна, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана». Чемпіонат області зі змішаних єдиноборств щойно відбувся у Черкасах. Попри те, що змагання регіональні, участь у них взяли команди не лише з Черкащини, а й п'яти інших регіонів. Спортсмени різної вікової та вагової категорії виборювали перемогу, щоб потрапити на всеукраїнський турнір. Детальніше у наступному репортажі. Це буде неодмінно така жорстка конкуренція, тому що саме в цьому році більше клубів нових. Це тренер спортивного клубу з Кропивницького Євген Харитоненко. Торік його команда також брала участь в обласних змаганнях у черкаському будівельнику. Відтак готувалися рік до цього сезону та сподіваються потрапити у трійку лідерів. 26 діток привезли, починаючи з 2017, 2015, 14, 13, 11, 10 років. Які дисципліни будете представляти? На сьогоднішній день тільки боротьба без кімоно, ноугі, греплінг, ноугі, одна дисципліна. Діти зробили висновки з минулого року і в цьому році, ну, однозначно ми покажемо кращий результат. Перемога на цих змаганнях відкриє шлях до всеукраїнського чемпіонату, який приймає Кропивницький, додає тренер. Поки інші команди розминаються перед початком турніру, Руслан Аксентів дає настанови своїм вихованцям. Дуже гарно тут діти працюють, і ми сюди їздимо за опитом, можна сказати. Я кажу, треба завжди тренуватись і бути доброю людиною. А що дає тренування? Як мужність, впевненість в собі, здоров'я. Окрім тренерів, чекають на вихід своїх спортсменів і батьки. Хвилюються, проте розуміють, без сильної конкуренції не буде розвитку. Пані Карина вболіває за семирічного сина. Спортивне захоплення хлопчика підтримала.
Він сам його обрав, коли йому було ще 5, йому дуже сподобалось, і з тих пір він завжди ходить кожного дня на тренування. А якщо скаже, мам, я буду в майбутньому тільки цим спортсменом, більш нічим, не підприємцем, ніким більше. Це його вибір, те, що він хоче по життю, те він і обирає сам. А ти дівчаток захищаєш у школі? А від кого? Ну, від хлопців. А чому ти це робиш? Можеш, тому що дівчатка слабі. Міф про слабких дівчат розбиває ось ця спортсменка. Олександра представляє черкаський клуб. Це її перше змагання у такому виді спорту, яким займається близько півроку. Попри переконання декого з оточення, що це не її, вирішила довести протилежне. А ще, каже, хоче бути схожою на свого тренера. Я ходила на протязі 2 тижнів кожен день і тренувалась по 2-3 години, десь так. Важко? Важко. У мене є мета поїхати на чемпіонат Європи і зайняти там перше місце і показати усім, що я це змогла. Прославити і Черкаси, і Україну? Да. Для хлопців спорт та участь у змаганнях не лише можливість показати свою силу. Для мене спорт – це і хобі, і я отримую задоволення від цього, тому я і прийшов. Спорт для мене – все. Чому для спортсмена важливо змагатися? Показувати свої здібності, наприклад, відтачувати їх. І ще здобувати якісь певні перемоги для твого клубу, для себе. Здобувати перемоги на черкаському чемпіонаті прибули 14 клубів із Черкаської, Сумської, Житомирської, Полтавської, Київської та Кіровоградської областей. Загалом 350 учасників. Підготовкою до проведення заходу задоволені не лише гості, а й організатори. Безпекові моменти ми врахували, тож наші спортсмени зможуть спокійно робити свою справу. Це відбірковий є чемпіонат області, ми відбираємо збірну команду Черкаської області для участі в чемпіонаті України, який буде проходити в Кропивницькому. Змагання різних рівнів у Черкасах організовують 15 років поспіль. Війна не може стати на заваді розвитку спорту, каже очільник організації В'ячеслав Василенко. Адже країні потрібна сильна та впевнена молодь. На цьому турнірі набагато більше людей, дітей, і ще з нас гості з Сум додавались, і з Житомира додавались. Тобто розширюється кількість учасників. Спорт завжди – це сила, це витривалість і не тільки тіла, а й духу. А в наші часи це, звісно, потрібно. В той час, коли і психіка у дітей нестабільна, діти можуть відволіктись. І, звісно, це ж підготовка наших захисників на майбутнє. Та спорт – це не лише про фізичну силу, а й репутацію своєї країни. Поки в Черкасах тривав відбір на всеукраїнський чемпіонат, черкаська спортсменка Анна Гиря, про яку ми розповідали раніше, таки здійснила свою мрію – виборола золото на чемпіонаті Європи. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана». Квітень 2024-го стартував дуже ефектно, прокоментував очільник Черкаського гідрометцентру Віталій Постригань початок середини весни. 9 квітня у регіоні очікуємо сонячну, суху погоду із температурою вночі 8-13, удень 17-22 градуси тепла. Відсутність рясних дощів, низька відносна вологість повітря сприяють висушуванню верхнього шару ґрунту та зростанню показника пожежної небезпеки. Серед позитиву – високий температурний режим початку квітня активізував фазовий розвиток плодових. Зокрема, цвітіння абрикос розпочалося найраніше серед усіх сезонів після 2020 року, коли вони зацвіли 25 березня. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Більше актуальних новин публікуємо в соціальних мережах. Шукайте нас в Телеграмі під назвою «Ільдана Черкащина Ньюс», Інстаграмі та Ютубі «Ільдана ТРК». А я дякую за вашу увагу та довіру. Бережімо одне одного, допомагаємо нашим захисникам і захисницям. Борімося, поборемо!